Громадський проєкт 2017. Червона доріжка, червоні метелики та сукні. Побачимо, що ще цікавого ми знайдемо сьогодні. Червона доріжка цьогорічного кінофестивалю «Громадський проєктор» зобов'язала до casual smart dress-коду. Як же підготувалась культурна еліта Миколаєва до виходу в світ? Casual з англійського дослівно перекладається як святковий повсякденний стиль. Таким прийнято вважати класичний стиль на кожен день, але з модними елементами, що середнє між звичайним офіційним силуетом і вільним випадковим. Цьогорічний громадський проєктор зобов'язує до casual дрес-коду, що послужило вибором лоуку та саме такого образу на сьогодні. Я думаю, що як для більшості гостей це була погода. За мій смарт відповідає червона помада і клатч, а за кежуал все решта. Ну, цей костюм мене йде офіційний для зустрічі наших офіційних гостей. Що послужило вибором саме цього луку та як довго обирали образ на сьогоднішній фестиваль? Я не обирав образ, я вийшов з робочого місця та прийшов сюди. І, на жаль, сьогодні хоч і п'ятниця, але не в кежуал стайлі. Зараз я зніму кроват. Дуже люблю чорний колір. І знаючи, що я постійно в дорозі, я передаю, я даю таке вподобання тому, що є жатим, м'ятим і не мнеться. Мені зранку жінка рекомендує, що мені вдягати, тому я взагалі не себе зі сторони не бачив. Як ми бачимо, не всі готувались, але частина гостей підійшла творчо до вибору луку. Були і підбори, і чарівні сукні. Вот что было в гардеробе, вот взяла в шкафу первая попавшаяся, накрасила губы красной помадой и вышла на улицу. Я довго не обираю. Це відбувається дуже швидко і майже автоматично. Саме головне – это удобно. Ну і щоб вписувалося, все-таки ми в театрі. Я просто вибрала щось, знаєте, більше casual, такий комфорт, тому що це така, знаєте, кіно, воно потребує мистецтва, потребує якихось незвичних відтінків. І, звісно ж, не обійшлось без епатажних образів, які досить яскраво вписались у загальний колорит. Причому епатували не тільки жіноча частина гостей, чоловіки також не пасли задніх. Я супер смарт кежуал. Тот, хто пойме, що у мене на футболці, тот може вважатися умним чоловіком. У мене один костюм. Мені повезло. Йому ще повезло з тим, що, ну, на самом деле, хочеться поблагодарити Михаїла, тебе і через тебе, того, хто це делав, да. За дрес-код сьогоднішній вот, в красному цвіті. Тому що в мене є пінжак і футболка з минулого року. Можливо, миколаївці не на тверду п'ятірку впоралися з завданням, але кожен додав до свого образу щось особливе.